Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про життя Шацької селищної громади. Адже у мене у студії її голова Сергій Карпук. Вітаю вас. Доброго дня. Радий вас бачити. Сьогодні поговоримо про те, як Шацька громада готується до безпосередньо сезону літнього, тому що туди приїздить багато туристів, як ми знаємо, про співпрацю з міжнародними організаціями і про бюджет громади, як планують його виконати у 2023 році. Розпочну, напевно, із останнього безпосередньо. Із відкритих даних стало зрозуміло, що бюджет громади – це 138 мільйонів 916 тисяч гривень. А при цьому свій дохід, тобто власний, це майже 56%, субвенція 41,5% і дотації це приблизно майже 3%. За перший квартал, знаю, що в селищній раді вже збиралися, вже розглядали звіти про безпосередньо виконання бюджету. Як його оцінюєте, що можете поділитися, якою інформацією? Так, дякую. Ну, якщо говорити про загальний фонд, основні надходження, наші власні надходження, не враховуючи субвенції, дотації, які мають цільовий характер, то в першому кварталі нам вдалося зібрати 23 мільйони 2 тисячі гривень саме за той період. Ось, хочу оцінити, що в принципі бюджет ми виконуємо. Але оскільки зараз є дуже багато питань, які нагальні, які треба вирішувати, це і укриття, це і продовження допомоги військовим, тому що постійно йдуть звернення. Ось це і участь в міжнародних проєктах і грантах все рівно вона зобов'язує, якщо не співфінансування, то хоча б виготовлення проєктної документації, а це також вартує грошей. То в цьому плані ми ще бачимо, що у нас є резерви і треба пропрацювати, щоб надходження були більші, і ми мали можливість виконати всі зобов'язання. Ось. Ну, але в цілому коштів вистачає, щоб повністю покрити всі видатки, які ми собі запланували, щоб уникнути заборгованості заробітної плати із захищених статей. Ось тому, в принципі, йдемо планово. Завжди в Шацькій громаді перші місяці вони не дуже багаті на надходження. Більше появляється це в літній період, коли йде реєстрація підприємницької діяльності. Ось також, ви знаєте, в липень місяць, серпень місяць починається активна сплата податку на нерухомість. От, в принципі, ці місяці більш є для нас плідними. Тобто, все ж таки, Шацька громада здебільшого отримує дохід саме від туристів, які приїжджають. Ні, це не значний, це так, це є одна із резервів, це є одні із збільшення надходжень, але все ж таки залишається основним бюджетотворюючим податком, це податок на доходи фізичних осіб, це податок на нерухомість, в тому числі я маю на увазі і земля, і житлова, і нежитлова нерухомість. Ось, в нас непоганий показник був в минулому році, я надіюсь на цей самий. Єдиного податку – це які сплачені підприємцями, юридичними особами. Ось, туристичний податок – ну це такий резерв, з яким ще треба працювати. Сьогодні є можливість збирати кошти з туристичного, збір, так, з туристичного збору, але фактично механізмів немає. І ми, дякуючи нашим міжнародним партнерам, мали можливість сьогодні нам давали таку платформу виступи перед профільними комітетами Верховної Ради, де ми привертали увагу саме законодавця, тому що от стаття 268 Податкового кодексу регламентує можливість збору. Але коли були внесені зміни в цю статтю, жодних підзаконних нормативних актів, які би давав би механізм і допомагав зібрати з людей ці кошти, немає. Ось і тут ми фактично працюємо так на свідомості людей, пояснюємо, розказуємо, що ви приймаєте туристів. Обов'язково є і сплата податків. Ця сплата повинна бути із кожного туриста чи лише з іноземних туристів, тому що у деяких громадах було щось таке подібне? З кожного туриста, який прибуває на нашій території. В законодавець виокремлював резидента і нерезидента. Хоча, коли ми приймали рішення, ми прирівнювали і резидента, і нерезидента, тому що інші інституції порахували це як, ну, неправильно сьогодні розмежовували.
розмежовувати. Ось. І в європейській практиці немає такого, що розмежовують резидент, не резидент. Тут мають дати рівні умови. Ось. Тому він збирається з людей, які приїжджають на нашу територію і, відповідно, залишаються на ночівлю з метою відпочинку. В результаті до кінця року плануєте повністю виконати бюджет так, як він є, чи, можливо, навіть і перевиконати? Бо, напевно, цього року сам сезон, так би мовити, буде трохи кращим. Кожного року ми плануємо перевиконати. Ми не плануємо виконати, тому що виконання, воно передбачає закриття всіх основних видаткових частин, які ми спланували. Але завжди хочеться зробити поза план. І саме життя так... Так складається, що постійно виникають нові витрати. Ось тому ми завжди націлюємося на перевиконання бюджету, і саме це перевиконання направити на цілі підтримки Збройних сил або на закриття інших проєктів. Ви ще на початку нашої розмови вже сказали про те, що є проблема із укриттями, безпосередньо на які потрібно знайти гроші. І ось так, власне, на одній із сесій, наскільки я розумію, Шацької селищної ради обранеця Неля Сацюк озвучила звернення від батьків, вихованців закладу дошкільної освіти номер 2 безпосередньо в Шацьку на адресу селищного голови, тобто до вас, облаштування укриття і організації освітнього процесу все ж таки в очному режимі. Чи є це питання вже якось вирішене чи в процесі? Ну, сьогодні на території Шацької громади функціонує 16 закладів освіти, це школи, тут я враховую і філії, оскільки це все рівно відокремлені об'єкти, це філії, які знаходяться в інших населених пунктах, не в опорних школах, ось, і потребує також укриття, а також ще 10 садочків. Це багато об'єктів комунальної власності. Фактично, там, де можливо було облаштувати, тобто були наявні споруди, які ми могли використати як найпростіші укриття, це було в 3 школах. І ми це зробили ще в минулому році. Далі це або будівництво, або облаштування з існуючих будівель укриття, або із існуючих матеріалів нове облаштування укриттів. Угу. Ось на ці цілі ми разом із депутатами передбачили в бюджеті вже в цьому 6 мільйонів 700 тисяч, ось які пішли саме на укриття для освітніх закладів. Якщо говорити саме про той дитячий садочок, ну однозначно треба працювати так, щоб кожен навчальний заклад мав можливість відвідувати навчання. Але, звичайно, буде братися по наповненістю закладів. І будемо старатися в першу чергу облаштувати там укриття, де найбільша кількість учнів або дітей відвідують садочок. А далі вже йти по всіх, щоб зробити скрізь. Чому привернули увагу саме до цього садочка? Тому що там поблизу немає жодного укриття, і ми це вивчали, яке би можна було використати. Угу. Тому тут фактично варіант розглядається робити його з нуля. Або закупляти блоки чи спеціальні споруди, як ми купляли для світязя, і облаштовувати. Або інших варіантів фактично і немає. Ось тому є складність в тому. Але якщо аналізуючи, ми аналізували на колегії РДА, скільки виділено сьогодні коштів взагалі по Ковальському районі, то ми виділили найбільше. А чи їх достатньо? Ну, звичайно, що ні. Є субвенція сьогодні в області з державного бюджету 47 мільйонів на облаштування укриттів в навчальних закладах. Але там також є умова. Це або опорний заклад, або заклад освіти, де навчається більше 300 дітей. Наприклад, в Шацьку таким критеріям відповідають тільки 2 заклади. Ось тому ми не можемо на це використати. Ось тому, в принципі, вчора в нас була нарада із керівниками шкіл і садочків. Я довів їм, які суми в нас сьогодні є, про те, що їх потрібно використати, максимально налагодити процес, щоб вони попрацювали разом з відділом освіти, дали мені пропозиції, як вони бачать облаштування. Скільки навчальних закладів ще потребують укриття? Із 16 шкіл і 10 садочків сьогодні облаштовано в 4 школах і в 2 садочках. Угу. Звичайно, це найбільші школи. Якщо взяти по кількості учнів, ми охоплюємо більше 50%. Ось, але якщо взяти по закладах, то ще фактично 30% тільки зроблено роботи. Ну, я сподіваюся, найближчим часом зможете завершити і все інше. Продовжу далі з вашого дозволу про міжнародну співпрацю, тому що вона, наскільки я розумію, досить широко розвинена. І одна із останніх угод, яку ви підписали, це була із муніципалітетом німецького міста Браке. Про співпрацю. Так. Розкажіть, про що тут йдеться? Це вірно. Ми ще
зацікавилися співпрацею із німецькими муніципалітетами в 2021 році, і в березні місяці 2021 року ми подали заявку на бажання знайти партнера і в подальшому підписання угоди та взяти участь у інших грантових проєктах. Фактично, перший такий відгук ми отримали більше, ніж через рік. Це було в червні 2022 року, де попередньо нам сказали, що є місто, яке цікавиться. Подальше ми провели декілька онлайн-зустрічей і в жовтні місяці 2022 року отримали запрошення, щоб приїхати до них, взяти участь у конференції, представити свою громаду і обговорити перспективи і можливості угоди. Ми провели таку зустріч, пропрацювали з ними і вже фактично це в минулому місяці ми знову ж таки відвідали наших вже партнерів. Ось де разом із польським містом підписали угоду про співпрацю. Ось. Що вона передбачає? Вона фактично, коли в нас є місто-партнер, це офіційно закріплена угода, вона відкриває для нас відразу 10 дверей. Це можливість брати участь у програмах, в грантах, які сьогодні дають такі організації, як SQF, GIZ. Тобто це ті програми, які в різних сферах роботи органів місцевого самоврядування дають можливість залучити кошти. Наприклад, це пожежна безпека, освітні процеси, медицина, гуманітарна підтримка. Ось. І тільки у партнерстві ми маємо можливість подати заявки. На сьогоднішній день ми так домовилися, що для початку ми працюємо в гуманітарній сфері, і вони вже готують, в принципі, по нашому запиту, що вони можуть допомогти нам в плані якоїсь гуманітарної допомоги. Також було погоджено, проголосовано містом Брака передання нам пожежного автомобіля, фактично нового, тільки 30 тисяч пробігу. Ось, а також інвентаря для пожежного автомобіля та для роботи пожежних дружин в еквіваленті 45 тисяч євро. Угу. Ось, в подальшому у нас ще йде питання освітнього процесу. Хочу сказати, ми тут співпраця ширша. Ми не тільки націлюємося просто щось взяти від них, якісь матеріальні цінності. Ми сьогодні погодили співпрацю нашої молоді. Це і онлайн-зустрічі, і можливість подальших поїздок. Сьогодні нас цікавить і питання співпраці в освітній сфері. Бо мені за останній період вдалося відвідати інші країни і знати, як працюють взагалі муніципалітети інших країн, то в Німеччині подібна система освіти. Не так само, як і в нас, держава оплачує кошти педагогам, а утримання все йде з місцевого бюджету. Тобто технічний персонал, комунальні, все утримують органи місцевого самоврядування. Тому десь така подібність і підходи до системи дає можливість на сьогодні і обмінятися досвідом. Цікаво у нас їхні підходи до технічної освіти. У нас на території є лісовий коледж, в них також є технічний заклад, який готує молодших спеціалістів. Ось, і нам цікаво, що от в них навчальний процес проходить в стінах закладу один день на тиждень, а чотири вони мають практику. Угу. Чи на підприємствах, чи на якихось організаціях. І фактично вони кожного дня вже готуються до освоювати майбутньої професії. Багато інших є цікавинок і підходів, як сьогодні працюють німецькі муніципалітети. Але ці можливості, які дають сьогодні співпраця і підписання угод про міста-партнери, ну це, я б сказав, досить актуальне. І ми хочемо далі в цьому плані працювати, шукати інші країни, які сьогодні відкриті для України, сьогодні весь світ для нас відкритий, і відкривати ще більше дверей для себе. Німці славляться своєю економічністю, я би навіть сказав, ефективністю використання грошей. Чи можливо щось у цьому вдалося теж почерпнути під час зустрічі чи поїздки до Німеччини? Так, ми довго спілкувалися взагалі, як в них ведеться планування. Угу. Це і планування закупівель, робіт, а також бюджету. Ось, як в них взагалі проходять ці процеси, все, що стосується роботи органів місцевого самоврядування. От, в загальних рисах ми опрацювали, але домовилися, що ми направимо своїх спеціалістів, які пройдуть навчання і приймуть повністю досвід, саме от мене цікавить бюджету і бюджетного планування. Так, в них все планується заздалегідь і дуже чітко. Якщо вони запланували за півроку в той день провести захід, повірте, він в той день і буде проведений. Ось є, звичайно, і складності. Складності в тих, що в них процеси, які плануються, вони довго відбуваються. Якщо, наприклад, нам погодили, що передадуть пожежний автомобіль, ну це може бути півроку часу. Але це буде точно.
От якщо ні, можна сказали, бути впевнені у цій співпраці. Так. Але те, що це займає час, ну це також є якісь можливі особливості співпраці з німецькими містами. Окрім Німеччини, ви ще перебували і у США, де брали участь у програмі управлінського досвіду, обміну управлінським досвідом «Відкритий світ», завдяки програмі «Congressional Office for International Leadership» та за сприяння Асоціації міст України. Розкажіть і про цей досвід в Америці, щось ще більш відмінно, наскільки я розумію, від європейських країн. Я би сказав, що в Америці все відмінно. І підходи до роботи в органі місцевого самоврядування повністю відрізняються, ніж нас. Ось, дуже гарний досвід був, багато інформації. І також одне з цілей було, що ми робили, це знайти партнера ще серед міст за океаном. Тому що це також можливість співпраці. Угу. Це можливість брати участь ще в інших грантових програмах. Ось, що цікаво, тут довго можна розказувати. Навіть підходи до органів місцевого самоврядування зовсім інші. Так, в них обирають мера. Ми будемо брати, наприклад, невеличке місто. Візьму штат Каліфорнія, в якому я перебував, тому що ми розуміємо, що кожен штат може відрізнятися. Кожен штат – це фактично окрема країна, має свій окремий законодавчий орган і різні підходи. В тому штаті, де був я, мер обирається, але фактично він не виконує виконавчу функцію. Я говорю про невеликі муніципалітети. Основним заданням мера і депутатів, а там 5-6 депутатів, небагато, навіть в великому місті, це сформувати команду менеджерів. Фактично вони наймають сіті-менеджера, який працює все те, що робить сьогодні в нас голова в Україні. Угу. Тобто вони вирішують питання податків, комунальних платежів, вони спілкуються з мешканцями, вони повністю роблять всю роботу. Депутати і мер, вони фактично працюють тільки сесійно. Мер навіть не працює щодня на роботі, він має вже мати іншу роботу. Ось, а приходить на сесії і разом з депутатами приймає стратегічні документи. Чи можете ви, як селищний голова, ось дозволити собі такого консультанта? В нас зовсім інша система. Я не можу не по законодавству, бо моя присутність потрібна і щодня підпис документів. Ось, і у нас зовсім інші підходи. Тоді далі ще продовжу, вже більше про майбутнє і про планування діяльності безпосередньо Шацької селищної громади, тому що за допомогою проєкту USAID Говерла ви берете участь і розробляєте стратегічний план розвитку Шацької селищної територіальної громади на період до 2027 року. Наразі, наскільки мені відомо, збираються лише думки громадян, але, можливо, вже можете поділитися якоюсь інформацією, про що буде цей стратегічний план і на чому базуватися. Хочу сказати, що взагалі завдяки проєкту Говерла, USAID Говерла, в якому ми беремо участь, ми розробляємо декілька стратегічних документів. Сьогодні, в принципі, весь світ розуміє, що для того, щоб бути успішним, треба знати, куди рухатись. Треба мати ці стратегічні документи, треба їх обговорити, зрозуміти, визначити, які наші є сильні сторони, які слабкі, які в нас є ресурси для того, щоб досягнути результат. Ось саме цим ми і займаємося. І отримуємо і експертну допомогу, і кошти на провадження тих ідей. Ось, і дуже добре, що саме дякуючи даному проєкту USAID Говерла, ми маємо можливість охопити більше коло людей, які проживають в нашій громаді, і не тільки в нашій громаді, і почути їхні думки. Щодо цього документа, це важливий документ, це не просто наше бажання. Якщо раніше мати стратегію розвитку громади це було престижно, то сьогодні це є обов'язково мати цю програму. Чому до 27-го року? Тому що ми сьогодні працюємо так, як працює Європейський Союз. Їх є планування, їхні програми, які відкриваються також до 27-го року, тому логічно, чому ми плануємо своє життя до 27-го року. В подальшому, звичайно, будуть нові документи. Що основне? Основне з цього документу про те, щоб ми могли охопити всі сфери нашої громади, описати даний проєкт, і, звичайно, в подальшому впроваджувати. От, крім... Це своєрідний список планів, якщо ось по-простому, чи ні? Можна і так сказати, але це список реальних планів, виходячи з того, що ми маємо. Угу. Тобто аналізується весь ресурс, який в нас є. Природний, людський. Ось, аналізується бажання, що ми можемо зробити і чи воно дійсно потрібне. Чи буде, наприклад, будь-що там відкриття якогось культурного хабу сприятиме розвитку тої громади. Можливо, воно не потрібно в нас. От, чи нам звертати
увагу на сільське господарство рослинництва чи, наприклад, тваринництва. І от оце все обговорюється, експерти нам допомагають, ми десь прислухаємося до їхньої думки, ми спільно напрацюємо такі документи. На даний момент відбулася друга стратегічна сесія, де ми ще більше опрацювали думки людей, опрацювали їхні пропозиції і все накопичено для того, щоб в подальшому систематизувати і дійсно створити потужну документацію, яка буде називатися «Стратегія розвитку громади». Якщо говорити про думки людей, то які вони? Як вони бачать розвиток громади в майбутньому? Ну, в принципі, якщо так взяти, підсумувати і щось виділити спільне, це, звичайно, розвиток громади в туристичній сфері, де сама природа і наше розташування підказує. Також сьогодні все більше говорить і про агророзвиток нашої громади, тому що в нас ще є вільні ґрунти, в нас сьогодні непогано розвинуто саме ягідівництво, всі ми знаємо лохину, ягоду, яку в нас вирощують, і вже не один фермер має великі плантації, ось ґрунти сприяють цьому, тому ми також говоримо про те. Ну і взагалі нас цікавить, щоб в нас землі не пустували, щоб ми розвивались. Також поділяють і місцеві жителі, і проєкт USAID Говерла нашу таку думку, нашу позицію, щоб створити агрокластер, який би об'єднував декілька гравців саме в аграрному секторі і збільшував фактично валову вартість того продукту, щоб ми не просто виробляли і далі експортували, а щоб ми могли щось залишати в себе, переробляти і тим самим створювати додану вартість до тих продуктів. Тут ми об'єдналися ще з 13 громадами Ковальського району, тому що коли почали той проект фактично розробляти, говорити і спілкуватися з інвесторами, ми зрозуміли і нам, в принципі, націлили, що аудиторія має бути близько 100 тисяч жителів. Ось тому ми об'єднали більше коло людей, і сьогодні даний проект широко пішов маси, агрокластер. Ось ми, в принципі, його представляємо на всіх можливих майданчиках, шукаємо підтримки. От підтримку вже ми маємо. От ми підійшли до наукового дослідження нашої території. Що це означає? Це не просто от наше бачення чи таке вузьке розуміння, що ми хочемо там вирощувати чи картоплю, чи моркву. Це експерти, проаналізувавши ґрунти, проаналізувавши можливості, вони скажуть, що тут доцільно, наприклад, вирощувати ягоди, а тут, можливо, якісь інші культури. І цими даними зможуть скористатися громадяни, я так розумію. Не тільки громадяни, інвестори. Угу. Цими даними можуть скористатися інвесторами, тому що це передбачається встановлення холодильних установок, які будуть заморожувати вже готові товар, продукцію, яку зберуть. Це можливість якоїсь первинної переробки, вторинної переробки. Це обмін між іншими учасниками кластеру. Хтось збирає, хтось переробляє, а хтось логістично доставляє. Це така масова робота. Зрозуміло. Перейду далі ще до іншого вже питання. Не про майбутнє, а про те, що зараз. Ви на одній із сесій прийняли, точніше на виконавчому комітеті, було прийнято рішення 28 квітня ще про встановлення обмеження щодо здійснення торгівлі алкогольними напоями та речовинами, виробленими на спиртовій основі на території Шацької селищної ради в період дії воєнного стану. І згідно цього рішення заборонено продаж суб'єктами господарювання алкогольних напоїв та речовин, вироблених на спиртовій основі, особам, які мають ознаки належності до будь-якого військового формування, наявність військової форми, зброї тощо, та працівникам правоохоронних органів. Чому було прийнято таке рішення? Чим воно викликано? Ну, найперше, це було прийнято занепокоєнням самих жителів, які в нас проживають, про те, що всі ви розумієте, 62 кілометри кордону з Білорусією передбачає і наявність військових, які охороняють наш кордон, які укріплюють нашу територію. Ось, і тому це питання більш таке профілактичне, безпекове, для того, щоб вживання алкогольних напоїв сьогодні не перешкодило виконанню військового обов'язку. Також це питання погоджувалось із самими військовими формуваннями, з командирами, які підтримали. Ось тому і було прийнято таке рішення. Це, я так розумію, перед цим передували якийсь інцидент чи що?
Ну, дякувати Богу, не було в нас якихось інцидентів таких серйозних, але так, звичайно, були зафіксовані моменти десь керування в нетверезому стані транспортними засобами військовослужбовцями. Тому, в принципі, ми десь пішли на випередження, щоб не було таких інцидентів. І сьогодні ми десь отримуємо інформацію з інших районів, з інших громад, що є така проблема. Тому і фактично ми так пішли на випередження, прийняли таке рішення. Про безпекову ситуацію ви теж заговорили, як її відчувають безпосередньо громадяни. Ми розуміємо, що Збройні Сили працюють, Збройні Сили роблять усе можливе для того, щоб наші кордони залишилися недоторканими. Яке відчуття в людей, в жителів громади? Ну, на сьогоднішній день, я би сказав, що вони дуже спокійні. І сьогодні, можливо, потрібно серйозніше подивитися. Все-таки небезпека не минула. Все-таки ми маємо близькість сусіда, який підтримав РФ, керівництво якого підтримало збройну агресію Росії. Ось тому я б навпаки сказав, що треба далі залишатися насторожі. Сьогодні наші жителі фактично живуть своїм життям. Обробляють городину, працюють. Ось так, є обмеження. Ось, але я би не сказав, що є якісь панічні настрої чи переживання. Ми фактично за той період прийняли план евакуації, довели місцевим жителям. Сьогодні постійно є співпраця з військовими, які дислокуються на нашій території. Співпраця старост, доведення людям інформації, яка потрібна. Ось, саме основне питання – це кордон, який замінований, де зроблені певні роботи для унеможливлення проникнення техніки противника. І про це ми також людям доводимо, що сьогодні з початком весняно-польових робіт, ну, будь ласка, десь зважайте на цю ситуацію. Є місця, які сьогодні, ну, неможливі для робіт. І, на жаль, так, це є втрати, нас втрачають фермери, які зайшли на нашу територію, але інакше ми не можемо зробити. Ми мусимо чимось жертвувати для того, щоб бути в безпеці. Відвідування лісу, яке минулого року було заборонено, зараз так само? Так, це заборона діє. Заборона діє в зв'язку з тим, що велика частина лісових насаджень знаходиться також біля кордону. Я думаю, що з настанням вже сезону грибів-ягід це питання ще раз буде піднято. Можливо, якусь пом'якшують якісь частини, тобто залишать 5 кілометрів до кордону, а іншу дозволять. А можливо, буде як в минулому році, там де фактично половина громади була обмежена доступу до лісових ресурсів. Тому що ми розуміємо, у нас є питання кордону, а є питання і розміщення об'єктів військових. Тому тут також важливо. Зрозуміло. Наразі безпека понад усе, враховуючи військовий стан в країні. Перейду до питання, яке знайшов у Фейсбуці в одній із груп Шацької громади. Там Марія Занюк написала ось, власне, питання до влади. Цитую. «Біля ЦНАПу зграє собак, яка гуляє по всьому центрі. Хто має вирішити це питання? Як діти мають йти до школи?» Це пише пані Марія. І ось, почитавши вже коментарі до цього допису, там було багато повідомлень, що вони не тільки біля ЦНАПу, вони там по всьому місту бродячі собаки. Інші люди писали ще й про те, що це швидше господарські собаки, але господарі, на жаль, не добросовісно за ними доглядають, і вони гуляють просто по селищу. Чи знаєте ви про це, про цю проблему, і якось, можливо, вже її обговорювали або плануєте вирішити? Так, знаємо цю проблему, тому що вона у нас якась систематична та проблема. Певні періоди оці зграї собак гуляють по Шацьку. Попередні роки по-різному ми боролися з ними. Ось останнє – це була стерилізація, коли на території в нас були ветеринари, які внутрішньо переміщені особами були, переїхали. Ми з ними заключили договір, і вони відловлювали і стерилізували собак. Ось. Але, в принципі, проблема залишається і свідомістю людей. Самі по собі ці собаки не беруться. Хтось їх не причеплює, хтось їх не тримає, і з настанням, так сказати, їх такого весільного сезону вони виходять на наші вулиці. Ось. Після цього появляється ще більше собачок в тих же господарів, які підкидаються. Можливо, навіть з одного села в інше село. Ось. І вони стають проблемами тоді для загалу. Сьогодні Шацька селищна рада не має спеціалізованого підприємства, яке може відловлювати. Ось ми вже проводили, поки що в телефонному режимі давали пропозицію установам саме з обласного центру, з Луцька, які б зацікавилися, могли приїхати допомогти нам вирішити цю проблему, тому що вже дівчата з Харкова не поїдуть стерилізувати, тому питання ще відкрите. Але поруч з тим хочу звернутися, що є відповідальність.
саме власників за поводження із своїми домашніми улюбленцями. Ось і сьогодні це питання також на контролі в поліції. Тому що, ви знаєте, сьогодні це питання собак, ну таке спорне. Ми мусимо і гуманно віднестися до наших друзів чотирилапих, але разом з тим і забезпечити безпеку для наших жителів. Ось поки що ми дали пропозиції, чекаємо, чи зможе до нас приїхати і фактично відловити їх. І перейду одразу до наступного питання. Тоді вже, що стосується безпосередньо сезону, адже він не за горами, вже зовсім скоро вода в озерах прогріється, і люди почнуть їхати, щоб трошки відпочити десь на березі Волині Синьоокої, що, власне, і знаходиться на території Шацької громади. Ось про сміття, яке залишають після себе люди, які відпочивальники, туристи. Як його, цю проблему долаєте? Тому що раніше, десь у 2021 році, так, ми спілкувалися з вами перед ефіром, йшлося про те, що може з'явитися десь в цьому регіоні все ж таки сміттєпереробний завод. Як наразі із цим питанням? Я вам скажу, про переробний завод, сміттєпереробний, вже ми чуємо, напевно, десяток років, що він має десь з'явитися. Є різні програми, є регіональна програма поводження з ТПВ, є те, що об'єдналися десь на локальному рівні громади для того, щоб побудувати завод. Ну, остання це така була концепція, щоб будівництво переробного заводу в Вишневі із підключенням громад, які поруч, в тому числі Шацька, з метою, щоб дати ці об'єми. Тому що у нас сміттєпереробний завод, він передбачає певну кількість сміття, яке переробляється. За 5 тисяч кубів ніхто завода не буде ставити. Ось тому для того, щоб він був, питання є таке об'єднання території в цьому плані. Ось що стосується нашого сезону. Сьогодні основне питання, яке є в Шацькій громаді, це те, щоб люди відповідально відносилися до сміття. У нас сьогодні є комунальне підприємство «Добробут», яке надає ці послуги, єдине на нашій громаді. У нас сьогодні є техніка, яка дозволяє вивозити. І в 2021 році до повного масштабного вторгнення, дякуючи Степану Петровичу Вахову, ми закупили ще один автомобіль. Тобто все для того, щоб забрати від людей, є. Розроблені тарифи, підключайтеся, і ми будемо забирати на полігон твердих побутових відходів. Воно не буде те сміття лежати біля сіл. Ось. Що стосується самого полігону. Багато було інформації щодо моєї каденції про те, що вже він вичерпаний, що фактично нам вже треба шукати якісь альтернативи. Угу. В 21-му, нову ділянку, так? Так, нову ділянку чи другу чергу. І, до речі, був розроблений проєктно-кошторисна документація на будівництво другої черги полігону, яке сьогодні не підтримується ні на рівні області, ні на рівні держави. Тому що вони кажуть, ми не будемо робити полігони, вже це десь відходить. Вони вже хочуть якийсь другий крок, це сортування та переробка. Угу. Ось, тому ми залишилися з проблемою, яка є. Але провівши роботи з місцевими підприємцями, фактично упорядкувавши наш полігон твердих побутових відходів, ми сьогодні фактично продовжили йому життя ще на років 10, якщо до нього ставитись добросовісно, постійно підтримувати, підгортати, щоб місцеві жителі самостійно не вивозили, бо це також створилася проблема, коли протягом якогось часу кругом полігона вирос ще один полігон. Угу. Ось фактично люди самовільний, так? Так, люди знаходили можливість довести те сміття, ну вже не мали можливості змоги довести саме те місце, де знаходиться полігон. І коли ми почали в 22-му році ще раз його облаштовувати, було таке, що ми в день грузили біля полігону 50 машин і завозили на сам полігон. Далі техніка його ущільнювала, підсувала, ми завезли ще гравій, насипали, і ми побачили, що да, його можна утримувати. Ось, я зайшов після проведених робіт, полігон можна було зайти по нормальній дорозі 50 метрів в глибину, ось, і цього достатньо, щоб ще деякий час його експлуатувати. Але це стосується саме змішаних відходів. Так, це змішано. А як бути щодо сортування? Можливо, вже цей процес будете налагоджувати для того, щоб одразу розуміти, що папір в одну сторону, пластик в іншу, і це, напевно, продовжить ще термін експлуатації полігону. Так, по деяких населених пунктах у нас були встановлені сміттєві баки для сортування. Угу. То два бака, в одному скло, в другому пластик.
Сьогодні ми в сільській місцевості проживаємо, і повірте, відповідальний господар ніколи не викине бумагу, папір, тому що в нас немає газу. У нас всі 99% наших домогосподарств опалюють дровами або твердим паливом. Ось тому з відходів, які є, їх реально сортувати. Ось так само і органіку сьогодні, компостні ями є в кожного відповідального господаря, яке потім іде на поле як перегній. Ось тому ми встановили саме для двох видів: це для пластика і для скла. І певний час, ну, непогано воно працювало. До війни взагалі ми знайшли людей, які на договірних засадах забирали і пластик, і скло. Ось після війни, ну, непевно, чи якась економічна ситуація, чи здорожчання палива, вони призупинили свою роботу. А люди стали десь менш відповідальними, почали кидати в ці баки все. Не кожне село, деякі в нас ще досі працюють. Ось тому ми десь на певний час забрали ці баки. Зараз ми знову хочемо якусь концепцію розробити, як можна все-таки зробити так, щоб люди відповідально ставилися і до тих сміттєбаків для сортування. Ось тому це питання, ну, таке постійне. Я не знаю, можливо, тут ще слід більше якось на законодавчому рівні, якусь відповідальність встановити, щоб ми мали не просто бажання і можливості зробити, не встановити ці баки, а ми ще мали якусь і важелі впливу на людей. Зрозумію, почув. Про сезон безпосередньо, який стосується приїзду туристів, як до цього готуєтеся, чи є якась щорічна підготовка? І, напевно, ще раз уточню, чи чекаєте все ж таки цього року більше людей і, відповідно, більше надходжень до бюджету від цього? Ну, я думаю, що в цьому році буде більше людей, тому що все рівно і важкий моральний стан, і ситуація в країні, я думаю, десь сприятиме тому, щоб люди просто відволіклись, приїхали на чудові місця, на чудову природу, побули, відпочили, відповідно, повернулися, набравши сили. Ось, ну, прогнозувати, звичайно, важко, тому що і наш сезон все залежить від і ситуації, яка буде в країні. Наскільки нам буде безпечно, ну, ми, в принципі, все для того робимо. Ось, для того, щоб підготуватися, у нас, в принципі, сьогодні комунальні послуги, які надаються, в тому числі бізнесменам, всі є. Можна заключити договір, те саме вивіз сміття, інші питання, прибирання, все ми організуємо. Перед сезоном ми щороку збираємо підприємців, наприклад, підприємців, які працюють на центральному пляжі Світязя, підприємців урочища Гряда, підприємців в села Мельники, які надають, і тематично з ними проводимо роботу. Розказуємо, пропонуємо позаключати договори, пропонуємо долучитися до утримання територій. Ось також із національним парком. Важливим завжди в нас є це облаштування рятувальних постів, тому що сьогодні суб'єкти господарювання, які надають послуги, вони зобов'язані створити безпечні умови перебування біля водних об'єктів. Тому це також контролюється і нами, і іншими контролюючими органами ДСНС. Ось, то це все питання ще слід пропрацювати і проговорити. В минулому році так, ну, сезон був ніякий, тому що дійсно люди боялися близькість до кордону. І, можливо, не було і бажання сьогодні приїжджати десь. Ось, на цей рік ми надіємося, що буде краще. Ось, багато взагалі таких було питань, чи слід сьогодні починати, чи на часі відпочинок. Але повірте, ми розуміємо, що в нашій громаді в сфері саме рекреації та надання послуг задіяно більше тисячі людей. І сьогодні не дати можливість їм заробити, завтра це піде навантаження на соціальну сферу, на те, що десь потрібно буде допомогти тим людям. А сьогодні вони можуть допомогти собі самі, допомогти армії і, відповідно, сплатити податки. Ось тому ми за те, щоб людям все-таки дати можливість провести сезон, звичайно, враховуючи моральну складову, і ми з цим зверталися в минулому році до підприємців, однозначно, ніяких дискотек, розважальних заходів. Якщо і будуть якісь заходи, це більш такого спортивного характеру та заходи, які до нас звертаються на підтримку Збройних сил. Ось, і в такому плані, фактично, ми бачимо той сезон. Я зрозумів і бажаю вам успіхів у вашій роботі загалом, ну і, звісно, в цьому сезоні теж, аби все пройшло чітко і, головне, безпечно.
Дякую. Дякую. І дякую, що завітали до мене до студії, відповіли на усі питання, які мене цікавили. Дякую, запрошуйте. Будемо. Звичайно, до зустрічі. До зустрічі. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо ви маєте ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.